Без плати за з'єднання. Завітайте в магазин Life. Дізнайтеся про новий тариф Super Life на умовах договору. 0 копійок за хвилину на всі номери Life, 50 копійок на всі інші номери в межах України. Без плати за з'єднання. Завітайте в магазин Life. От в такому розрізі. Завітайте в магазин Life.